Друзі, доброго дня! В одному з попередніх відео я показував, як я пророщую насіння катальпи і показував, як я кладу насінинки з початковим корінцем, зачатками корінця у стаканчики на ґрунт безпосередньо. І зараз, ось пройшло близько 2 тижнів, ми маємо ось такий результат. Тобто, всі насінини проросли, і зараз вони мають отакий розмір, і це фактично, ну, як на мене, доволі гарний і приємний результат. В кожен стаканчик я ставив по 3 насінини, ну і фактично, бачите, майже скрізь по 3 рослинки є. Тут 2, і тут 2. В одному я випадково зламав один росточок, а в іншому вона якась там криво росла, косо, я її вирвав. Ну і тут ось якась ця негарна, я її видалю. Але фактично, ну, можна сказати, що 100% результат, з урахуванням того, що в мене там рука не сильно набита, скажімо так, це був такий експеримент. Посилання на це відео, як я це роблю, я залишу під роликом, зможете подивитися. Зараз я фактично хочу показати, що з цього вийшло. Результатом я задоволений. Мені писали в коментарях, що можна і по-іншому пророщувати, і я бачив, як люди по-іншому пророщують і сіють безпосередньо в ґрунт відразу, без всяких там заморочок, такі, як я робив при пророщуванні. Хтось сіє поверх ґрунту і вона проростає, хтось заглиблює на 1 см приблизно в ґрунт, там, чи на 5 мм, на пів сантиметра. Є ще спосіб, що її по весні, десь у квітні, в кінці квітня, можна сіяти напряму у відкритий ґрунт. І вона також має проростати і рости. Я не пробував, але читав таку інформацію. І ролик, здається, навіть у Ютубі бачив. Ну, весною, можливо, спробую. Насіння в мене є. Але по факту, тим способом, яким я пророщував, ось такий результат. Результатом я задоволений. Фактично, 100% прийом, що називається, схожість. Ось так. Нагадую, це насіння катальпи. Катальпа, я її вирощую у якості декоративної. Ну і кажуть, що вона непоганий медонос. Медоносної рослини. Все. Якщо будуть питання, задавайте їх під роликом. Якісь зауваження, коментарі, пишіть. Всього доброго, до побачення.